Батьки вважають, що раз ми тебе виростили, то тепер ти нам винен. Що ти мені винен, бери мене з собою на море. Ти мені винен, купи мені, я не знаю, там, квартиру. Ми не просили наших батьків займатися сексом. Це мені як фільм жахів. Я реально, моя свідомість відмовляється це сприймати життя, це. Хто кому повинен і що повинен у відносинах чоловіка і жінки. Нічого. Блін. Друзі, рубрика «Психолайф» на освітньому проєкті «Здоров'я Лайф» громадської організації «Медичні ініціативи». Ніка Головенко, Олена Комар. Сьогодні будемо говорити про відносини батьків-дітей. І часто в цих відносинах якісь народжуються такі, хто кому що винен. Батьки дітям винні щось, діти батькам винні щось. Що з цим, хто кому що винен. Ти маєш на увазі принести чашку води, Так, коли ви станете старими? Коли станете старенькі. Ні, якщо води принести, то я завжди за. Якщо що, я за те, щоб воду подати. А отут цікава межа, наскільки ти повинна. Тому що деякі люди, я це нерідко зустрічаю, коли батьки стають старші, я вже не кажу там про старенькі неспроможні, то діти, дорослі, починають обслуговувати, не знаю, купувати батькам житло, кудись їх перевозити, почуваються винними. Я знаю випадки, коли не кажуть батькам, що ми з сім'єю їдемо там відпочивати 3-й раз за рік, бо мама образиться. Це гаплик. Для мене це гаплик. Так. Мені здається, взагалі наше завдання як дітей, в нашому суспільстві, наші батьки, пострадянський цей простір, що наше завдання як дітей максимально стимулювати до життя такої здатності батьків, поки в нас є така можливість. Коли просто батьки вважають, що раз ми тебе виростили, вивчили, чи якось допомогли тобі, чи там по-різному буває. Чи, окей, ми в тебе інвестували, не знаю, що там гроші, час, то тепер ти нам винен. А винен це ж не тільки про гроші. Це винен нам час, ти винен, коли ми хочемо, приїжджаємо. Я маю право коригувати там якісь ситуації в твоїй сім'ї з твоїм чоловіком. Це гаплик. Мені здається, це гаплик. Боже, яка ти усвідомлена моя. Ні, справді це Дивись, гаплик. Але це нема в мене уточнення. В мене було уточнення навпаки. Коли ми були студентами, в нас була в компанії дівчинка, яка приїжджала до батьків, батьки заможно жили тоді в неї на той момент, і вона отак все забирала. Там, наприклад, відкривала холодильник, всі продукти, які потрібні, гроші мені дай, ні, це мені мало, а як вони мені можуть не дати, я ж їхня дитина, вони мені повинні. А егоїст – це завжди, що ти мені винен. В нашому суспільстві. В нашому суспільстві. В нашому суспільстві егоїзм – це зазвичай це щось погане. Мені здається, що це останні роки є оця тенденція, що коли такий, я егоїст, і я буду відстоювати там свої кордони. Це чи наче стало вже чи легалізовано, чи популярно. А зазвичай, коли я росла, і мені мама казала, ти егоїстка, це така образа була. Я почувалася винною. Я почувалася, що, Боже, як я посміла захотіти і з'їсти там останній кусок чогось там. А от таким добрим, всім ділитися, ставити потреби інших на перше місце, всім допомагати. Оце ти класна людинка. От з таким, до речі, з таким дійсно всі хочуть дружити. Бо він корисний. Бо його можна використовувати і їхати верхи на його почутті вини довго. Хоч все життя. Марафон, півмарафон. До речі, мені ніколи не казали в дитинстві, що я егоїстично щось зробила, бо я не робила нічого егоїстично. Я була в тій половині людей, які віддавали останнє. От як ти думаєш, це в тебе така риса вроджена? Та я думаю, точно ні. Я думаю, що це з емоційного такого дуже жорсткого виховання і тиску. Егоїзм. Як необхідна складова здорової чи нездорової людини. Скоріше, нездоровий егоїзм – це щось таке ближче до нарцисизму, коли я використовую іншого як певний механізм. Знаєш, кажуть, нарциси там нікого не люблять, а нарциси вірять, що вони люблять. Давай так, не нарциси, людина з нарцисичними рисами дуже вираженими. І скоріш, оцей егоїзм, коли тільки моя потреба, коли мені байдуже на твої почуття, коли є мої почуття і все. Оце те, що ми можемо назвати
словом нездоровий егоїзм. Тому що з такої людини вона руйнує іншого, вона не бачить його як людину, яка щось відчуває. Ну, з такою людиною дуже тяжко побудувати стосунки. Якщо ви поводитесь так, щоб було вам комфортно, щоб вам було добре, щоб ви почували себе щасливим, це здоровий, класний егоїзм. Це точно, коли я бачу свої потреби, і я вибираю це в пріоритет. Тобто, коли я вибираю не прогнутися під отих всіх, тому що, по суті, що це за механізм? Я буду робити так, щоб вам сподобатись, підходити, щоб і тоді ви будете мене любити, чи будете зі мною. Тобто я не своє проявляю, а ваше підтримую, вам даю. Здоровий егоїзм – це я в пріоритет ставлю свої потреби. Так. Але це не означає, що я не бачу твоїх. Тобто в здоровому мені важливі стосунки з тобою. Значить, я помічаю твої почуття. Значить, я десь можу бути емпатичним, десь можу почекати зі своїми, десь я можу поступатися, а десь я можу бути твердим і казати зараз, вибач, мені не підходить твоє, мені підходить так, і тоді ми взагалі розходимося. Історії в моєму оточенні, що діти себе почувають винними і щось хочуть так максимально, допустити якусь таку всевладність поведінці батьків, в мене немає. Що ти мені винен, бери мене з собою на море. Ти мені винен, купи мені, я не знаю, Справді, квартиру. ти не зустрічала такого? Немає в мене такого. Я зустрічала дуже багато таких випадків. Різних, починаючи від такого незначного почуття вини. Це коли мама така, ти до нас не приїдеш на Різдво? Ні, добре, я просто там готувала. І в тебе вже таке всередині почуття вини, і там діти, давайте всі збираємося, їдемо до бабусі. Діти такі, ні, треба, бо ми родина. Ти на Західній Україні виросла, там такі приколи взагалі дуже популярні, ні? В мене не було такого в батьків. Там нас інших прикольчиків вистачало, але от нав'язування, що ви маєте приїхати. От в мами моєї був день народження, ювілей в понеділок, а в мене цей тиждень прям суперактивний. І я розуміла, що я не можу в понеділок поїхати, і вівторок не зможу поїхати. І мама така, я кажу, мама, я не зможу приїхати. То нічого, то я приїду до тебе, в тебе буде день народження. Я кажу, я б хотіла там подарувати щось, то я приїду і подаруєш. Найголовніше, що можуть дати діти своїм батькам, це зараз може дуже так філософськи звучати, але це правда. Це те, що вони візьмуть з вдячністю, здобудуть самі і дадуть своїм дітям. Це як водоспад, який тече зверху від наших там прадідів, дякуючи яким ми вижили. Неважливо, в яких там умовах, ми тут, значить, ми вижили. Вони дали своє по можливості, наші батьки дали своє. І ми дамо далі це продовження. І якщо водоспад зупиниться, повернеться і почне закидати, намагатися назад, це, по-перше, ти відвертаєшся від своєї сім'ї, по-друге, ти робиш якийсь взагалі неприродній такий рух. Я народжую собі дитину, щоб вона потім забезпечила мою старість. Це іде з певної культурної такої традиції, тому що колись дійсно в селах, коли люди жили родинами, залишалися жити зі старими батьками або будували будинок десь поруч, там була інша мета – виживання. Будувалася величезна родина, всі один одного підтримували, бо якщо там би вони розсіялися, родина не виживала. Тепер в нас є вибір. Помінялося все, тому що в нас немає обов'язку слідувати традиціям. Ти можеш вибирати, як тобі далі продовжувати своє життя. З ким тобі жити, не жити з батьками, за кого тобі виходити заміж, не виходити, що тобі далі робити. Тому система вся зараз перебирається по-іншому. І, відповідно, виникають питання. Батьки, носії тих традиційних, скажімо так, залишків цінностей, вони десь очікують, що я ж помагав там своїй мамі. До речі, не зрозуміло, з яких відчуттів. Чи з відчуття вини, бо так треба, бо мене засудять, чи дійсно з любові. Зараз важливе, що я хочу сказати, що я не закликаю фразою, що діти батькам нічого не винні. Я справді так вважаю. Але це не мається на увазі, що я виростаю і кажу мамі з татом, да свідос, не дзвоніть мені більше ніколи.
Баланс. Важливий нюанс має бути дійсно в тому, що є різні батьки і різні стосунки. Угу. І для того, щоб дитина хотіла спілкуватися з тобою, тобі треба не просто її народити і виростити, тобі треба вкладатися в розвиток ваших стосунків. Але це нормально підтримувати стосунки з батьками, допомагати їм в моменти особливо кризи чи якихось складнощів. Але це має бути з надлишку. Не тоді, коли я віджимаю від своєї сім'ї чи не від себе. Не тоді, коли я не їду з дітьми, не проводжу час на відпочинок, а їду мамі копати картоплю. Не тоді, коли я не можу собі купити житло, а купую батькам. Найголовніше – це моя сім'я. Бо це сім'я батьків, це батьківська сім'я. Коли людина виростає, створює свою, ось ця сім'я завжди має бути в пріоритеті. І коли ти забезпечуєш себе, свої потреби, своїх дітей, своєї дружини, чоловіка, тоді те, що в тебе залишається, звісно, ти можеш повернути. З відчуття вдячності, з відчуття, бо я це можу, бо це тобі. Це ж ми не лише про гроші. Доросла людина не може, наприклад, розлучитися. Є дорослі люди, які кажуть, я як подумаю, що я про це скажу батькам, мама ляже з інсультом, тато з інфарктом. І я глибини, напевне, питання, проблеми не розумію до кінця. Ну, це все про це. Чи, наприклад, мама, яка вважає, що вона може там давати рекомендації по тому, як тобі виховувати онуків. Причому давати в такій дуже нав'язливій, критикуючій манері. Мама, яка вважає, що ти мусиш і забезпечувати її старість. Ну, повинен. На рівні, наприклад, зі своїми дітьми. Мама не має конкурувати з тобою, своїми дітьми, з твоєю дружиною, що теж буває дуже часто. А як зрозуміти людині, дитині, дорослій дитині, просто людині, що вона має баланс перед почуттями до батьків і почуття те, що вона щось повинна батькам, немає? Відчуття поваги. Тобто, коли я спокійно, без оцього внутрішнього тремору, без сорому чи вини, коли я кажу спокійно, ні, з повагою, ні. Навіть якщо там будуть маніпуляції, ти кажеш, мам, ну ні, чи там тато, ні, чи ні, я не зроблю цього. І важливо, що ти не будеш в тих муках. Ага, ну от бачиш, я не знаю, тому що мама ж моя, кажу, так не робить, але якби мама так робила, цікаво от опинитись в ситуації, коли тобі кажуть, там, давлять на жалість, потім погрожують, і ти все-таки здаєшся чи не здаєшся, наскільки це важко. Це залежить від того, як це прийнято було в вашій сім'ї. Розумієш, якщо ви росли в тому, що на тебе весь час впливали почуттям вини, ну, тобто, якщо ти цього не зробиш, то якось так будуть обставини, що ти будеш почувати себе ну просто нікчемним, егоїстом цим конченим. Я для тебе стільки всього зробила в житті. Я тебе вивчив, я тебе там, не знаю, доглядав, ти коли чуть не помер, я тебе в лікарню відвела. Розумієш, тут дуже такий важливий момент. Ми не просили наших батьків займатися сексом. Ми не просили їх, що, значить, народіть обов'язково мене в такий час. Це колись було їх життя, двох дорослих людей, які їхнє рішення. Ну, і так вирішили. Далі, якщо вони народжують дитину, це їх обов'язок за Конституцією до 18 років забезпечувати дитину. Окей, а ця історія після 18? Що вже тепер не діти повинні батькам, а що батьки повинні дітям? По-хорошому, те, що батьки дали, а треба пам'ятати, що кожен з батьків має якийсь свій ресурс. Хтось може дати мільйон спадок, хтось може давати, не знаю, тарілку супу в обід. І те, що мама, тато дали, це ти береш. Вдячність. Було б добре, що з таким відчуттям, ну, дякую на цьому. І йдеш далі жити своє. Кожна любов, яка існує, вона направлена завжди на те, щоб дві людини зійшлися. І, ну, якщо це складеться в ідеальному варіанті, прожили до кінця, там, до останнього вздоху разом. І єдина любов – це батьківська любов, яка направлена на те, що одного разу ми розлучимося. Одного разу ти підеш. Дитина піде в свою сім'ю і створить свою сім'ю. І коли ти будеш бачити, як ця дитина кимось стала, щось зробила, здобула щось, вона повертається до тебе, щоб провести з тобою час не тому, що вона винна, а тому, що вона хоче.
Розумієш, тому що ви побудували стосунки з поваги, Ні, з це тільки любові, про з повинна. турботи. Мгм. Так? І тоді вона хоче повертатися. Але, по суті, якщо дитина не хоче там їздити до батьків, не хоче спілкуватися з батьками, не хоче телефонувати батьків, то вона їм це не повинна. Не повинна. Якщо вона відчуває, Якщо що вона не хоче, розумієш, в цьому завжди є якась причина. О, Ну, точно завжди є якась причина. Стосунки не будуються тільки на тому, що я колись тебе кашкою годував, і тепер ти маєш мені оплачувати за житло. Зрозуміло. Вони так не будуються. Там щось має бути ще. Коли є мама-жертва, яка демонструє, що вона все для тебе, все своє життя покладе. Вона чому це робить? Несвідомо, а іноді свідомо, в неї є оця стратегія, що чим більше вона покаже, як вона за тебе, дитя моє, страждає, тим ти більше будеш, тим легше вона буде потім тобою маніпулювати, тим, щоб ти повернешся. І, звісно, коли та дитина не поведеться на цю маніпуляцію і скаже: мама, ну дякую, що ти мене виростив, я хочу жити своє, ну то дійсно це буде трагедія для мами. І вона скаже, що ти жахлива людина, що ти егоїст, що ти мені винен, а ти мене кинув, і тобі байдуже на мене. Угу. І справа не в тому, що ти винна чи не винна. Іноді це єдиний спосіб порвати з батьками, щоб якось вижити. Угу. Але мені здається, якщо така мама, яка ти описувала, то, скоріш за все, ця дитина не зможе їй сказати ні. По-різному. Або не зможе, або колись вона виросте, попаде в хороше суспільство, правильне суспільство, яке буде підтримувати потреби і потенціал цієї людини, а не її мами. Піде до психотерапевта, усвідомить цю проблему, якось її переживає, і в неї вистачить достатньо ресурсу, щоб сказати: мама, ні. Ну, іноді це єдиний спосіб сказати: мама, ні, це взагалі перестати спілкуватися з батьками. Це дуже сумно, справді. Це справді сумно. Найголовніше, що дійсно повинні батьки дітям. Повинні. Це любов, це повага, це догляд, хоча б те, який вони можуть дати, і той важливо необхідний на певний вік дитини. Це турбота, це якісь цінності, які передають. А все решта, це як бонус. Хтось може залишати в спадок, не знаю, там квартири, машини, а хтось нічого. І це теж окей. Але не чекати, поки ти тепер йдеш, значить, ти станеш дорослим і купиш мені за те, що я тебе виростила, маєток. Не жінці своїй, а мені. Що діти можуть вимагати від батьків. 18, коли ти доросла людина? Так. Нічого. Нічого, крім поваги. Крім поваги до своїх кордонів, до своїх цінностей, до своїх виборів. Є сім'я благополучна, скажімо так, не якісь маргінали. І в їхній дитинці 18 років. І от вона в 18 років нічого не має, тому що вона ходила в школу. От що їй робити далі? Якщо це дійсно забезпечена сім'я, і для них окей зняти або купити дитині окрему квартиру, то це не означає, що вони кажуть: ні, ми тобі нічого не дамо, давай все сам. Розумієш, це ж теж залежить від певних правил і уставів, які заведені в сім'ї. Ми зараз не говоримо про те, що нічого, ні копійки не давай нікому, і я тобі теж не поверну. Ми говоримо скоріш за те, що нам дали батьки, життя, це борг, який неможливо повернути. Деякі мами маніпулюють тим, що я тебе виростила, а я там тебе сама. Я дякую за це, але я не можу своє життя зупинити і забезпечувати твоє, бо ти мене колись народила. Хто кому повинен і що повинен у відносинах чоловіка і жінки. А це як вони домовляться. Домовленості точно має бути. Найбільша проблема пар так. Це в тому, що вони не проговорюють взагалі те, що буде відбуватися далі, коли ми почнемо жити як сім'я. Що оце мій партнер ідеальний, нарешті я тебе знайшла, і от ти точно задовільниш всі мої потреби. От всі мої. Оце ілюзія, що існує хтось, хто задовільнить все. Такого не буває. Не буває такого. Одна людина не може всі твої потреби забезпечити. І з цього починається конфлікт. Так думає егоцентричний нарцис, що буде людина, яка задовільнить всі його потреби. Абсолютно ні. Так буває. Ні? Просто думає людина, якій здається, що це ж любов. Коли я зустрічаю того самого, ми так розуміємо один одного, що він просто вгадує мої бажання.
І так буде завжди. Ну, але так точно не завжди. По суті, оцей стереотип, що жінка – це борщ і пелюшки, і діти, а чоловік – це він приносить гроші і чухає живіт на дивані, цей стереотип вже відійшов. Взагалі інститут шлюбу, от в тому розумінні, який він там був років 50 назад, він точно вже не працює. І кожна пара, вона обирає свою хорошу форму. І щоб ця форма функціонувала, треба домовлятися. Домовлятися, тому що люди, які навіть на піку закоханості, оцього відчуття, що в нас буде все чудо, Боже, як ми схожі, як ми один одного розуміємо, це все класно, але коли ми починаємо жити разом, з'являється купа якихось таких нюансиків, починаючи від того, хто буде виносити сміття, хто буде готувати вечері, хто буде купувати продукти в супермаркеті, хто буде платити за рахунки, хто буде прибирати ліжко, хто буде займатися дитиною, і це потім раптом стає проблемою. Наприклад, коли в парі з'являється дитина, Опа, і на новому фокус. все порушується, все, до чого звикли два партнери, змінюється. Абсолютно фокус уваги змінюється. Стосунки партнерів відходять на інший план, тому що є стосунки з дитиною. І деколи люди до цього не готові. Ну, люди просто не готові до цього. І це те, що про хорошу форму люди мають домовлятися. А потім, якщо що, передомовлятися. Бо, наприклад, якщо ми з тобою домовились, ну не ми з тобою, жінка з чоловіком, Так. що він забезпечує її повністю, вона, наприклад, не працює, не знає, що там вона йому робить. Пиріжки, там секс 3 рази в день, чи там якось там його веселить, і там дає йому відчуття щастя. Неважливо. Вони так домовилися. І дійсно, через якийсь час, наприклад, чоловік втрачає цю можливість заробляти гроші і фінансувати сім'ю. Все. Ця домовленість не працює. Ця хороша форма, яка в них була, вже розвалюється. І тоді, ну, по-хорошому, це чесно, якщо жінка каже «Па-па», бо мої потреби не задоволені. Це звучить жорстко, але це правда. А якщо вони про це не домовлялися? Ну, ми завжди домовляємося з нашими партнерами усно або ні. Розумієш, ми про щось домовляємося, бо в тебе ж є очікування, наприклад, що ми в парі, ти ж будеш здивований, якщо раптом партнер почне зраджувати тобі з іншою, а він такий, а ми ж це не проговорювали. Якщо ми говоримо дійсно про шлюб в розумінні в глибшому, коли ми віримо, і ми справді, я обираю тебе як людину, з якою я буду, навіть якщо щось зміниться, навіть якщо ти захворієш, навіть якщо у нас будуть фінансові складнощі, то тоді ми починаємо балансувати і змінюємося. Та? І ми передомовляємося, що дивись, тепер заробляю я, а ти робиш оце. Партнери винні один одному, якщо можна так сказати, тільки те, про що вони домовилися. Або передомовилися. Або так буває, що те, про що вони домовилися, воно не спрацювало, і тоді люди розходяться. Ну, і інколи розлучення – це найкраще рішення, яке може бути. А якщо ти передумала, а він не хоче передумувати? То це конфлікт, то це все одно зміна домовленостей. І цей конфлікт, якщо не буде розрішений, він приводить до розвалу. Ну, або от постійно люди один одного. А ти мені, а я тобі, а ти мені, а я тобі. І оці незрозумілі очікування. Такого вже перманентного якогось напруження. Цікаво. Цікаво. А от брати і сестри, вони теж сім'я. Що вони один одному винні? Нічого. Це точно люди, які один одному нічого не винні. В них є одне просте правило. Я теж дитина. Те, що ви маєте, ви найрідніші один одному, і коли мене не стане, ви разом маєте підтримувати. Ну, мамі би так хотілося. Брати і сестри не зобов'язані любити один одного. Вони такі самі діти, неважливо, чи молодшому 3, а старшому 15. Ну, дійсно, якісь потреби в молодшого можуть бути більш гостріші, ніж старшого, але тим не менше вони точно так само рівно мають отримувати любові, вони точно можуть так само її потребувати. Коли можуть допомагати старшим молодшим, якщо вони цього хочуть. Ну, наприклад, ну дійсно. Або, наприклад, ти кажеш, побудь з дитиною, будь ласка, 10 хвилин я схожу в душ. І вони можуть там погратися. А коли ти не підеш гуляти, якщо ти не візьмеш молодшого з собою, маніпуляція мами. Це в мами є ідея, що старша дитина повинна глядіти молодшу. Знову ж таки, коли це було в великій родині, де 10 дітей, мама цілий день на полі, там це виживання. Старший глядів меншого. Тоді це було окей. А ще старший працював? Зараз це взагалі не окей. Ну, так. І оця ідея про те, що ви повинні дружити і підтримувати.
Ну ні. Особливо в дисфункціональних сім'ях. Ну, я нагадую, що дисфункціональні – це не ті, що уявляють, що це якісь наркомани, алкоголіки, де там батьки не з'являються вдома. Дисфункціональні сім'ї можуть виглядати дуже-дуже чудово, навіть зразково. Все перевернуте, потреби дітей не враховують, діти часто виконують функції батьків. Так ось там буває таке порушення, що старша дитина, яка дійсно доглядала меншу, бо потреби були не помічені, а іноді батьків і не було, дитина старша починає відчувати до молодшого батьківські почуття, і вона його зрощує як свою дитину. І це теж не говориться про те, що, боже, які в них чудові стосунки. І це не означає, що вони будуть далі дружити один одному. Вони можуть допомагати один одному. Не повинен один одного забезпечувати, бо ви сім'я. Старшенький в тебе все вийшло, молодшенького ні, поможи йому. Такого не має бути. Дружба сіблінгів, вона можлива по-справжньому тоді, коли обидвоє виросли, перефільтрували свої стосунки і побудували їх як вже дві дорослі людини, в яких є інтерес один до одного, підтримка, в яких є оця любов. Тоді це стосунки оцих братів, сестер міцні. А в інакшому сенсі ні, нема такого, що ми разом виросли, значить ми тепер повинні дружити. Так би хотіла мама, так би хотів тато. Але Як формуються такі люди, яких дійсно вони щиро переконані в тому, що їм всі щось повинні. ну, може бути декілька механізмів. Це може бути дитина, яка росте в гіперопіці, і вона дійсно вся увага тільки їй. Мама може забезпечувати якийсь свій сценарій, бути найціннішою, найважливішою жінки. А він росте такий весь, маміна царапінка. І він дійсно щиро вірить, що як мама підривалася, забезпечуючи всі його потреби, що це так влаштований світ. І потім, що якщо він знаходить собі жінку, і мама йому каже, що дивися, вона тобі носочки не прасує, як я. Значить, вона тебе не любить. Це мені як фільм жахів. Я реально, моя свідомість відмовляється сприймати це. Я так лопну твою бульбашку, це життя. Це зустрічається дуже-дуже часто. Ну, я не можу, добре, зараз ми поговоримо про це, дозапишемо, але в тебе є дійсно, це не для епізоду, двоє людей, які мають таких батьків. Да. Причому ті чоловіки, вони дійсно щиро не розуміють, чому світ влаштований інакше. Чому так? Блін. Це один з механізмів. Інший механізм може бути так само, як дуже часто зустрічається, коли жінка, вона з партнером починає стосунки, і в неї такий список, що ти мені мусиш. І особливо, якщо в неї часто, тому що в неї були складні стосунки з батьками, з батьком, зокрема, з колишніми партнерами, і ти тепер маєш за всіх довести мені, що ти мені маєш зробити. Ну і часто там є якась складність взагалі будувати стосунків, і тому будемо будувати їх через якісь такі придумані сценарії, щоб ці стосунки, близькість не настала ніколи. А може людина щось собі бути повинна? Мабуть, єдине, що справді повинен ти, це повинен ти для себе. Ти повинен зробити так, щоб те, що вклали твої батьки, те, що вони змогли. Або не вклали, можливо. Те, що як в них вийшло. Угу. Те, що якщо ти сидиш тут, значить в твоїх предків вийшло. Угу. І вони як мінімум вижили, як ти казала. І те, що ти для чогось прийшов на цей світ, не просто тому, що є люди, просто паразити, які функціонують отак. Я прилеплюсь сюди, візьму, не підходиш. Знов пересіплюсь сюди, візьму, знов мені не підходить. Тобто ті люди, які просто паразитують, і сенс їх життя в тому, щоб щось отримати. Так от твій сенс життя має бути в тому, щоб створити з себе щось дійсно цінне, чим ти будеш пишатися, чим ти зможеш поділитися, що ти можеш залишити цьому світу. І я зараз не про те, щоб стати там якимось грандіозною людиною. Це можуть, не знаю, бути пиріжки для твоїх внуків. І ти запам'ятаєшся як там теплою, прекрасною бабусею. Це може бути якимось класним, ти можеш бути класним колегою, де колись ти підтримуєш когось. Знаєш, часто питають, який сенс життя? Сенсу життя немає. Кожна людина знаходить свій сенс. Для чого я це живу? Що мені дане, який потенціал, і що я з ним зроблю? Що я зроблю з тим, що я маю? Для того, щоб зрозуміти, так, оцей водоспад, який дотік до мене, я зробив своє русло.
І це і є сенс мого життя. І я собі це винен. Я повинен реалізувати той потенціал, який мені дав Господь Бог. Браво. Браво, справді браво. Цю фразу просто залишаємо і все. І все.